26 та 27 жовтня у спорткомплексі «Спортивна арена Тячів» відбувся чемпіонат України з греко-римської боротьби серед юнаків 2005-2006 років народження. Змагання такого рівня проходили у місті вперше. Організаторами чемпіонату виступили Міністерство молоді та спорту України, Закарпатська обласна федерація греко-римської боротьби, Тячівська міська рада та спортивний клуб «Тячівські вовки». Ми вперше в історії маємо згоду провести такий великий форум, де участвують більше 200 спортсменів, а точніше 250 спортсменів, які представляють нашу всю Україну, до 23 області. Змагання проходили паралельно на трьох килимах. Сутички за чемпіонський титул були запеклими, напруженими та видовищними. Адже серед борців були учасники та призери чемпіонатів Європи та світу, а вболівальники гаряче підтримували своїх фаворитів. Під час турніру спортсмени і почесні гості вшанували пам'ять колеги, заслуженого працівника фізичної культури та спорту України, тренера з греко-римської боротьби Йосипа Болдежара Стячева, що залишив вагомий слід у розвиток цього виду спорту на Закарпатті. Скажімо, була пропозиція прийняти цей чемпіонат України у нас вдома. І так як були вже вибрані дні, нам запропоновані, і коли я почув, що ці змагання припадають по датам на річницю смерті Йосипа Юрійовича, ми зразу вже прийняли рішення, що ми його візьмемо. І якраз от ми починали з хвилини мовчання, відносили квіти. Гості турніру визначили високий рівень організації чемпіонату та сьогоднішній успішний розвиток Тячівської школи боротьби. Тячівська школа боротьби, протягом останніх 30 років лідери завжди у складі збірної команди. Дуже тепла зустріч, допомога у всіх питаннях, і транспорт, і проживання, і взагалі дуже гостинна обстановка в місті Тячів. Перший чемпіонат і на найвищому рівні. Всі задоволені, і гості, і тренери, і спортсмени. Переможці та призери чемпіонату були нагороджені медалями та грамотами. Серед чемпіонів і тячівський спортсмен Євген Поковба, який завоював золото у ваговій категорії до 45 кілограмів. Почесні тренери кажуть, проведення змагань такого рівня матиме продовження. У березні наступного року в Тячіві планують провести відбірковий чемпіонат України у цій же віковій групі, де визначатимуть учасників чемпіонату світу та Європи.